Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чурлович, і я дуже рада, що проведу з вами наступну годину. Сьогодні маємо приємність вітати в студії Андрія Гладишевського, президента Українсько-канадської фундації імені Тараса Шевченка. Почуємо про 50-ліття цієї важливої громадської установи. З 3 по 4 серпня відбулася всеукраїнська проща до Крилоса, приурочена до 1025-річчя хрещення Київської Русі та Року Віри. У неділю десятки тисяч мирян взяли участь у божественній літургії, яку очолив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. В місяці червні в місті Реджайна ми відвідали дуже успішне українське підприємство Ukrainian Cooperative Association. І сьогодні вам про цю кооперативу розповімо. У сторінці Stay Ukrainian, my friends, Рон Кахут поговорить з членами музичного гурту «Гармонія» з Клівленд. Після перерви Аня Яблонська представить підсумки новин тижня з України. Вітер на тополі сілки зламав, він, як я, у долі щастя свого питав. Уста поліли, в очах любов, а десь там над нею зорі впадають знов. Я перше, як в останнє.